далеко доброго дня. Ході Одеси. Готові працювати? Так. Готові працювати? Я знаю, що молодці ініціювали цей процес. Технологія як буде працювати? Унікальність цієї на відміну того, що робиться взагалі у світі, те, що ми можемо вибірково придушувати ці канали. Тобто ми вибираємо російські канали і ставимо на них завали. Включаю російське телебачення спочатку, потім буду давати сигнал. Зараз. Починаємо працювати. Це на краю зони. Ви, якщо всі будемо зараз тихо, ви зрозумієте, що реально це телебачення на краю зони також дивиться. Але це ще 80. І через деякий час вони пропонуються. Українське все працює. Все, він через деякий час накоплює помилку і відключає. Так. О, це конкретно розвивається. Спутник, бачите, не працює, українські канали працюють. Шановний пан секретар Ради національної безпеки і оборони доповідає. На сьогодні розгорнуто доступний зразок комплексної системи інформаційної протидії і демонструємо роботу наживо. Вашій увазі пропонується зараз трансляція українських каналів аналогових і цифрових, другий і четвертий екран, і російського мовлення аналогових і супутникових каналів. І цифра так само буде? Так само, цифра і супутник. Подавлюється цією системою. При включенні системи повністю вибірково подавлюються канали російського мовлення і залишаються неушкодженими і транслюються канали українського телемовлення. Коли ми зможемо повністю розгорнути систему вдовж лінії розмежування? Нам розраховується термін до 4 місяців для того, щоб повністю по лінії розмежування забезпечити такими системами. Тобто, так розумієш, що до кінця року система буде працювати вдовж цієї лінії розмежування? Так? Ми працюємо над цим, резерви і ресурси є, виділені держави. Якість, я розумію, що українського телебачення не погіршується при роботі системи, так? Це реальний зараз сигнал, який приймається на території цього міста. І, як ви бачите, існує тільки перешкода для каналів російського. А спутник просто блокується, так розумію? Супутник блокується повністю, і жоден канал, який знаходиться в транспорті, не транслюється. Ми провели сьогодні випробування комплексної системи інформаційної протидії, яка показала дуже непогані результати. Про що йдеться? Як ми і планували, наші фахівці відпрацювали технологію, яка дозволяє повністю заблокувати антиукраїнські телерадіоканали. Йдеться і про аналогове телебачення, і про цифрове телебачення, і про супутникове телебачення, що дуже важливо. Випробування першого зразка показало достатню ефективність діяльності. І що для нас принципово важливо? Блокуються російські, сєпровські телерадіоканали, які круглодобово займаються антиукраїнською пропагандою. В той же час всі українські і телевізійні, і радіоканали працюють достатньо ефективно. І ця система вибірково може блокувати канали, не заважаючи українському телебаченню і радіо інформувати, об'єктивно інформувати українське населення.